Друзі, вітаю вас на заключному поєдинку ігрового дня Львівської бізнес-ліги 2023 року. І розпочнемо саме з салатово-чорних після цієї атаки. Можливо, продовжимо, адже дуже небезпечно було. Зараз простріл, може бути небезпечно, можна було закривати там. Намагається атакувати. Салатово-чорні, і знову удар. Мірні таблиці. Команда в 7 матчах заробила 6 очок, можна зараз виходити вперед. У 8 поєдинках 41 забитий, 19 пропущених, зараз небезпечно, ще один момент. Другий номер з м'ячем, не пройшла передача, удар. На дальню стійку йде м'яч, іде удар, і рахунок відкрито у нашій зустрічі. Альянс повів у нашому матчі. Комбінують. Гравці Альянса на чужій частині поля. Удар! По термінологію, тому що насправді досить рівні поєдинки були і та Віяром. До останніх хвилин не було зрозуміло, хто переможе. І зараз зрівнює якраз рахунок Грім. Стає він 1-1. Увагу. Ще один удар від ФК Грім. Непоганий прийом і є удар. По звороту. Але тут залишається м'яч у ФК Грім. Удар. Зараз чисто в корпус. Зіграно, але помилка. І хвилини проводить в атаці. Але ось і відповідь Альянсу, і влучає все ж таки у ворота, і виводить свою команду вперед. Грицель з м'ячем, знаходить він партнера, небезпечно, можна віддавати, 3-1, стає рахунок у першому таймі. Потрібна підтримка гравцю, і зараз може бути небезпечно, стійка, сам все зробив. І міг скорочувати відставання своєї команди, зараз провал в обороні Грому. І є удар, і рахунок стає 4-1, ну дійсно провалились зараз. В обороні жовто-чорні. Кутовий для своєї команди. Є удар, дуже небезпечно. Хороша робота від воротаря, і знову на місці Міловідов. А зараз відповідь від Рому, на контратаці намагались. І тут знову порушення, і червону картку отримує зараз гравець до м'яча. І ось зараз непоганий вихід від Альянсу, можна покращувати рахунок. Непогана комбінація, ще би удар. Знову боротьба і провал в обороні Грому. Голкіпер намагається щось зробити, але проти двох гравців це дуже важко. Непогана передача, і зараз потрібно реалізовувати цей епізод від Ісаєнка. А зараз знову контратака від Альянса, і на місці Міловідов, контратака Грома, удар, і вже залізти Грому, і ось знову спокійно через пас проходять одразу кількох опонентів і реалізовують цю більшість попереду гравці Альянсу. Залишається Альянс з м'ячем, але тут перехоплення в центрі поля. Простріл, і все ж таки забиває.
Данилевич на ударній позиції, можна пробивати і дуже добре. О, суперників пішов от залізти, на цьому завершується на атаці Альянсу наш матч перемогою Салатово-Чорних за рахунком 6-2.